перша хвиля – це було підписання декларації з сімейними лікарями та терапевтами. Це лікарі первинної ланки, як їх називають. Скільки один лікар до Нового року з первинної ланки міг підписати декларації? Якщо це був лікар, дільничий терапевт, то 2000 пацієнтів. Якщо це лікар загальної практики сімейної медицини – 1800, якщо це педіатр – 900. В лютому цього року лікарям дозволили підписувати ще декларації, тобто брати собі ще пацієнтів. Чому? Ну, по-перше, тому що в деяких лікувальних закладах не вистачало просто лікарів. Були посади, але не вистачало лікарів. І для того, щоб кожен пацієнт міг отримати свого лікаря, дозволили брати більше пацієнтів. Крім того, були такі запитання від пацієнтів, які дуже хотіли саме цього лікаря вибрати. І тому пішли на зустріч і дозволили лікарям трошки збільшити кількість набраних пацієнтів. Взагалі-то вони можуть набирати скільки завгодно пацієнтів, але якщо вони набирають додатково 10%, то вони отримують фінансування 100%. Чим більше далі набирається кількість пацієнтів, то застосовується вже коригувальний індекс, який зменшує дохід від кожного пацієнта для лікаря. І крім того, якщо буде дуже багато пацієнтів, то, звичайно, про якісну медичну допомогу необхідно задуматись.